Вибухи снарядів, димова завіса та свист пуль. Ужгородський полігон, на якому впродовж останніх 10 днів близько 500 резервістів Закарпатського підрозділу територіальної оборони проводили військові навчання, перетворився на справжнє поле бою. Це стало підсумком інтенсивного навчання військових з оборони краю в разі потенційної небезпеки. Батальйоном було проведено ряд заходів згідно програми бойової підготовки. Це такі заняття почалося з заходів безпеки, потім заняття спеціальної підготовки, заняття тактичної підготовки, заняття вогневої підготовки, військово-медичної підготовки, одиночна підготовка. Потім перейшло це вже в тактична, спеціальна в складі підрозділів. До участі у військовій операції було залучено 120 чоловік особового складу батальйону. За сценарієм, терористичне угрупування намагається захопити стратегічний об'єкт «Украї», а саме газкомпресорну станцію. Ворог наважується пройти через встановлений блокпост з подальшим проникненням на об'єкт. Втілити в життя намічені плани терористам намагається завадити підрозділ територіальної оборони. І бачили вже безпосередньо розвиток, скажімо так, тактичного замислу, коли група незаконних збройних формувань висувається для виконання завдання терористичного акту на газокомпресорній станції, стикається з підрозділом блокпоста, розв'язується бій, здійснює обхідний маневр для того, щоб виконати завдання і все рівно, скажімо так, мету свою досягає, атакує газокомпресорну станцію. Для самих резервістів, дехто з яких вперше тримав зброю в руках, навчання та показова операція – безцінний військовий досвід. Про своє 10-денне перебування на полігоні не жалкують, адже крім отриманих знань, багато хто зумів перевороти страх та стати більш мотивованим. В цьому допомагали не тільки військові інструктори, але й учасники бойових дій на Сході. Інструктори – це всі штатні військові. Вони чітко виконували вказівки і давали накази, а хлопці, які вже побували на Сході, дуже дали великий стимул тим, які перші взяли в руки зброю, тому що вони більше прислухалися до них. Всі повинні знати, що Закарпатська область, які всі дружно, ми готові до будь-чого. Уже завтра резервісти роз'їдуться по своїх домівках, де житимуть звичним життям. Однак у разі потреби, кажуть бійці батальйону, оперативно прибудуть у військові частини для оборони краю.